незвичних білих халатів у спортивній формі та з м'ячем. Чотири команди львівських медиків взяли участь у міні-турнірі з футболу. Щоправда, змагалися не за місця, а задля підтримки мобільного хоспісу для дітей, який працює на базі західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Дітей не болить нічого, можуть мати проблеми з їдженням, з диханням. Вони, певні дітки навіть мають дихальні машини вдома. І це вся родина навчена в тому. А лікарі наші і медсестри, зокрема, періодично навідуються, підвозять їм витратні матеріали і показують, що як треба жити далі. Кошти збирали як компанії-благодійники, так і самі лікарі, оплачуючи реєстраційні внески. Нині хоспіс обслуговує важкохворих діток як медично, так і психологічно. Відтак потребує постійного фінансування, адже державних коштів не вистачає. Ми маємо, недавно купив нам меценат Ганс Бернстен з Данії автомобіль, який забезпечує виїзди. Окрім того, потрібно постійно розхідні матеріали, медикаменти, але найбільше все-таки розхідні матеріали. Виснажені, але щасливі лікарі розповідають, на футбольному полі в рази легше, ніж в операційній. Тож, окрім благодійності, на власному прикладі показують ще й те, що спорт – запорука здорового життя. Бажано кожного тижня займатися футболом, без спорту головне і потрібно займатися спортом. Бажано, щоб це було якось більш масштабніше, більше команд, більше спонсорів, більше, скажімо так, преси, щоб це було якомога соціальніше, скажімо так, щоб люди бачили, люди цікавилися, люди залучалися, підтримували, допомагали. Як і в професійному футболі, кожна з чотирьох лікарських команд за свої досягнення отримала кубок. Загалом, за попередніми підрахунками, під час матчу вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень. Олега Люйта, Вітарко, «Правда наживо», телеканал НТА.